Вітаю! В ефірі новини на Еко ТВ. У студії для вас працюю я, Ліна Зозуля. І далі розповім про те, що відбувається в Україні та що сталося у світі. Та спочатку коротко про головне. Карантинні обмеження посилено. Кабінет міністрів ухвалив рішення, що суттєво змінює правила у жовтих зонах, які саме розповідаємо. Змінився антилідер за новими випадками захворювань на ковід. То виправдав Київ і має найгірші показники. У разі вторгнення Росії парламент готовий запровадити надзвичайний або воєнний стан. Як швидко це робитиме Верховна Рада, пояснили в керівництві законодавчого органу. На кордоні з Білоруссю розпочалася спецоперація силових відомств та структур. Які завдання стоять перед українськими захисниками? Запрацювала комунікаційна платформа «Чорнобиль-подорож». Що пропонують дізнатися українцям та як до неї долучитися? Кабінет міністрів посилив обмеження у карантинних зонах. Тепер у жовтій зоні всі відвідувачі та персонал громадських закладів повинні бути вакциновані принаймні однією дозою або ж мати сертифікат про одужання або негативний тест. Також уряд вирішив суттєво скоротити термін дії жовтих ковід-сертифікатів про вакцинацію однією дозою. Окремо, за рішенням Кабміну, буде посилено правила перевірки таких сертифікатів. Їх повинні перевіряти не лише візуально, але і сканувати QR-коди. За неналежну перевірку ковід-сертифікатів планують передбачити штрафи від 34 до 170 тисяч гривень. Якщо раніше бізнес міг обирати моделі діяльності в цій зоні, не перевіряти документи про вакцинацію або негативний тест, але працювати відповідно до певних обмежень по площі, або перевіряти документи та працювати без обмежень відповідного рівня, то нові правила не передбачають такої опціональності. У жовтому рівні епідемічної небезпеки громадські заклади, заклади культури, спортзали, ресторани тощо можуть працювати за умови вакцинації всього персоналу принаймні однією дозою або наявності негативного тесту чи сертифікату про одужання. Це ж правило стосується і прийому відвідувачів. Останні повинні бути вакциновані принаймні однією дозою або мати сертифікат про одужання чи негативний тест. Також змінено термін дії жовтого сертифікату. Жовтий – це підтверджував проведення як мінімум одного щеплення. Він буде становити 30 днів. Раніше він був чинним 120 днів. Окремо зазначу, представники закладів мають не просто запитувати про наявність сертифіката чи перевіряти їх візуальну наявність на вході закладу, а повинні щитувати смартфоном QR-код ковід-сертифікату. В Україні за добу зафіксували понад 14 тисяч нових випадків захворювань на коронавірус. Від ускладнень померли майже 600 людей. Змінився антилідер за новими випадками. Тепер це не Київ, а Дніпропетровська область. Найбільше хворих виявили також у Полтавській, Донецькій, Запорізькій і Хмельницькій областях. У Міністерстві охорони здоров'я повідомили, що наразі показник зайнятості ліжок з киснем становить менше 65% в усіх областях України. Востаннє такий показник був 30 вересня. Усі лікарні, які надають допомогу хворим на COVID-19, забезпечені киснем у повному обсязі, повідомили в уряді. В Кабінеті міністрів також розповіли, що вже понад 13 мільйонів жителів України отримали хоча б одну дозу щеплень проти ковід за 9 місяців вакцинальної кампанії. Загалом вже від початку вакцинації від коронавірусної хвороби в Україні зроблено понад 23 мільйони щеплень. У Міністерстві охорони нагадують, 88% госпіталізованих із COVID-19 минулого тижня не вакциновані та не мали жодної дози антиковідної вакцини. Тим часом у столиці відбувся марш антивакцинаторів. Противники щеплення пройшли від Верховної Ради через Хрещатик до будівлі Служби безпеки України. Основною вимогою мітингарів було скасувати карантинні обмеження. Також, за заявою організаторів ходи, учасники своїм маршем хотіли підтримати лідера руху антивакцинаторів Остапа Стахєва, якого взяли під варту за звинуваченням у замаху на повалення конституційного ладу в Україні. Для забезпечення правопорядку було виставлено патрулі правоохоронців –
Це зробили практично на всіх перехрестях вулиць та світлофорах, де під час попередньої акції протестувальники блокували проїзд автомобільного транспорту. В рядових кварталах посилено працювала Нацгвардія. Другий транш кредиту від Міжнародного валютного фонду має надійти в Україну вже сьогодні. Гроші спрямують на боротьбу з наслідками COVID-19 та фінансову стабільність. Про це під час засідання уряду повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Рада МВФ виконавчих директорів затвердила перший перегляд програми «Стендбай». Вона розрахована до кінця червня 2022 року. Продовження виконання програми «Стендбай», стверджують українські чиновники, дасть можливість Україні отримати наступні транші від МВФ на понад 2 мільярди доларів. 22 листопада Рада директорів МВФ схвалила виділення другого траншу для України в розмірі майже 700 мільйонів доларів. Сьогодні ці кошти мають надійти в Україну. Для багатьох іноземних інвесторів, партнерів, наша ефективна співпраця з МВФ – це індикатор того, що Україна рухається в правильному напрямку реформ. Тому така співпраця буде продовжуватися, і я впевнений, що вона так само буде залишатись ефективною. Кабмін затвердив план заходів, який повинен запобігати зловживанням зі сторони олігархів. В уряді розповіли, що ціллю документа є визначення правових та організаційних заходів для розробки системи запобігання загрозам національної безпеці. У пояснювальній записці документа зазначено, що цей план має допомогти ефективно реалізувати закон про олігархів. Розповідаючи, що конкретно передбачає ухвалене рішення, міністр юстиції Денис Малюська уточнив, цитую, у плані заходів картинка майбутнього повніша. Там і регулювання лобізму, і посилення спроможності антимонопольного комітету, і антикор із судами, і справедливі тарифи, і медіарегулювання, і критична інфраструктура та енергетична безпека. Кінець цитати. Українці у переважній більшості схвалюють прийняття закону про деолігархізацію. Це підтверджують опитування соціологів. При цьому дедалі частіше виникають розмови, що таких дій мало. Одна з найбільш популярних та улюблених тем для обговорення українців – це збільшення податків для заможних людей. Наприклад, на майно, цінні папери, землю та підприємства. Журналісти «Еко-ТІВІ» поцікавилися провідних економістів країни – чи потрібно ухвалювати подібний закон, чи існують більш дієві методи наповнення бюджету за рахунок заможних? Різні ініціативи так званого податку на багатство, чи щось схоже, в економіці має конкретний механізм, який називається прогресивне оподаткування або прогресивна шкала оподаткування. Чим вищі доходи, тим вища ставка. От так реалізується те, що ми в суспільстві так чи інакше називаємо податок на багатство. Інших дієвих механізмів, в принципі, не існує. Якщо ми захочемо точково чи персонально когось за щось оподатковувати, ну, це нереально з точки зору адміністрування такого оподаткування. А от прогресивна шкала загальна для всіх, чим вищі доходи, тим вища ставка податку, це те, що працює в багатьох країнах світу, це механізм, який реальний до здійснення. На кордоні з Республікою Білорусь розпочалася спільна спеціальна прикордонна операція «Полісся». Вона проводить прикордонниками спільно з силами Національної гвардії, Національної поліції, Збройних сил України та іншими задіяними резервами. Це заходи для нарощення охорони та захисту українського кордону з метою недопущення міграційної кризи та протидії протиправній діяльності. Під час операції застосовується авіація, безпілотні авіаційні комплекси, а також технічні засоби спостереження. В межах контрольованих прикордонних районів виставлено контрольні пости на автомобільних дорогах. Заплановано, що патрулюватимуться основні шляхи, які прямують до державного кордону,
Перевірятимуться автобусні та залізничні станції. В населених пунктах прикордонники проводитимуть превентивні заходи. Україна, США та Велика Британія обмінялися інформацією та дійшли однакових висновків щодо скупчення російських військ біля українських кордонів. Про це заявив міністр оборони України Олексій Резніков. Зокрема, сказав: «У нас були серйозні розмови, де ми чітко порівняли фактаж, який отримує наша і їхні розвідки. Зробили обмін інформацією між нашими розвідувальними агенціями. Ці висновки однакові. Режим ризику нам зрозумілий». За словами міністра оборони, він отримав дуже важливі сигнали від партнерів про те, що ми наодинці не залишаємося. Пряма мова Резнікова. Вони вже розпочали дуже серйозні консультації з іншими державами-членами ЄС і НАТО. Реакція буде дуже жорсткою, і про це, як мені відомо, попереджено безпосередньо очільника Кремля під час візиту до Росії серйозної посадової особи США. Кінець цитати. Резніков уточнив, що мова йде не про чергові висловлювання щодо стурбованості чи занепокоєння. Реакції будуть значно жорсткіші, починаючи від економічних та політичних санкцій до збільшення допомоги Україні безпосередньо технікою та озброєнням. У разі вторгнення Росії парламент готовий запровадити надзвичайний або воєнний стан. Про це заявив віце-спікер Верховної Ради Олександр Корнієнко. «Є потенціал зібратися за кілька годин», – сказав він. «Верховна Рада матиме лише один план – провести голосування за запровадження воєнного чи надзвичайного стану. Якщо ж агресія відбудеться, коли депутати перебуватимуть в округах, то все одно буде визначено процедуру, щоб вони змогли швидко проголосувати та ухвалити відповідне рішення на відстані». Нагадаємо, раніше керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив, що вторгнення Росії може розпочатися у січні чи лютому наступного року. Окрім загрози прямого вторгнення, західні ЗМІ пишуть і про те, що Росія може спробувати посіяти в країні хаос, який міг би призвести до зміни керівництва України на проросійське. На Донбасі неспокійно. За добу зафіксовано 4 порушення режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ. В напрямку Зайцевого окупанти вели вогонь зі станкових протитанкових гранатометів. Біля Верхньоторецького російські найманці здійснили обстріл з автоматичних станкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. У бік Шумів ворог відкривав вогонь з гранатометів різних систем. А поблизу Широкиного противник застосовував міномети калібру 120 мм. Окрім того, російські окупанти обстріляли з мінометів позиції українських прикордонників поблизу контрольного пункту Мар'їнка на лінії розмежування в Донецькій області. Близько 9 години ранку обстрілу були піддані позиції прикордонників, що знаходяться на блокпості першого оборонного рубежу Мар'їнка на дорожньому коридорі Донець-Курахова. Противником застосовано міномети калібру 82 мм. Зафіксовано потрапляння в позиції прикордонників 3 снарядів. Завдяки вмілим діям прикордонних нарядів особовий склад не постраждав. Пошкоджено фортифікаційні споруди. У 2022 році на контрольних пунктах Каланчак і Чонгар будуть доступні регулярні перевезення пасажирів. Таку обіцянку дала віце-прем'єр-міністр з питань тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Вона відвідала адміністративну межу з анексованим Росією Кримом. За її словами, Мінреінтеграції вже вирішує питання розміщення автостанції на контрольних пунктах для налагодження автобусного сполучення від сервісних зон на тимчасово окуповані території та виїзду з неї. Верещук зазначила, що наразі розглядається можливість придбання електромобілів, які перевозитимуть людей, і до лютого питання перевезення буде вирішено. Нагадаємо, у жовтні був припинений пропуск людей та транспортних засобів через контрольний пункт в'їзду-виїзду Чаплинка на адміністративному кордоні з окупованим Кримом. Тепер перетнути адмінкордон із Кримом можна лише через пункти Каланчак і Чонгар.
Я бачу, що тут є дійсно побудоване КПВВ. Дійсно воно працююче. Бачу прикордонників, які налаштовані на те, щоб полегшити життя нашим громадянам, які перетинають і перетинають КПВВ пішки. Це проблема, тому що навіть пройти кілометр, коли палюче сонце, або дощ, або сніг, з малими дітками, от сьогодні ми це бачили, або люди, які з певними хворобами пенсійного віку, змушені йти, і це, звичайно, утруднює процес, так? І так нелегкого життя, яке на сьогодні є і в якому опинилися наші мешканці України. Тому зараз ми працюємо над тим, щоб передати на баланс нашого державного підприємства дане КПВВ, як це і у випадку з Чонгаром, наприклад, відбулося. Сьогодні є представники балансоутримувача, так? Це наша Укрзалізниця. Ми домовилися, що повернемось до облдержадміністрації і за круглим столом нашого діалогу обговоримо дорожню карту, як це буде відбуватись. Я вам обіцяю, що ми це зробимо до кінця року. Я розумію, що потрібно зробити, знаю, що прем'єр і президент підтримує таку роботу. Ми маємо передати на баланс КПВВ, мережі, звичайно, і навести тут лад. Далі більше про міжнародні події розповість мій колега Владислав Бугайов. Передаю слово тобі, Владислав. Вітаю, Аліно. Вітаю. Отож, далі поговоримо детальніше про міжнародні події. У Європейському Союзі розкритикували указ президента Росії Володимира Путіна про спрощення експорту товарів з окупованого Донбасу. Нагадаємо, що керівник Кремля прирівняв їх до російських. Європейській службі зовнішніх зв'язків наголосили, що указ спрямований на подальше відокремлення тимчасово непідконтрольних уряду територій Донецька та Луганська від України, що суперечить цілям Мінських угод. Євросоюз зазначив, що такі односторонні заходи порушують суверенітет і територіальну цілісність України і можуть посилити напруженість та продовжити статус-кво, перешкоджаючи майбутньому процесу реінтеграції. ЄС закликали Росію скасувати це рішення та припинити впроваджувати односторонні заходи, що лише провокують подальше загострення конфлікту на сході України, і запевнили, що не визнають це рішення. Нагадаємо, що президент Росії Володимир Путін підписав указ про так зване надання гуманітарної підтримки населення окупованих територій Донбасу. Своїм указом Путін доручив уряду впродовж місяця забезпечити визнання в Росії товарів, які виготовлені в ОРДЛО, і створити для них закупівельні умови на рівні з російськими товарами. Мігранти з Білорусі штурмували кордон з Польщею, кидаючи солдатів різноманітні предмети. Один прикордонник поранений, про це інформує польська прикордонна служба. За даними Польщі, напад стався під контролем білоруських служб. Так, до однієї з груп мігрантів, які намагалися силою потрапити до Польщі, входило понад 100 агресивних іноземців, заявили у Варшаві. Вони кидали каміння в польських прикордонників. Окрім цього, на ділянці, що охороняє прикордонний пост у Мельнику, група із 40 агресивних іноземців кидала в польських солдатів каміння, гілки дерев і світло-шумові гранати. На доказ польська сторона оприлюднила відеодокази подій, що відбулися. Стало відомим ім'я нового канцлера Німеччини. Ним став соціал-демократ Олаф Шольц, партія якого перемогла на останніх парламентських виборах. Обрати Шольца домовилися лідери соціал-демократичної партії, вільної демократичної партії та партії «Зелені». Окрім того, підписанти уклали угоду про створення коаліційного уряду. Угоду уклали після майже 2 місяців інтенсивних перемовин, що, за оцінкою аналітиків, швидко за німецькими стандартами, особливо з урахуванням політичних відмінностей. Подробиці коаліційної угоди Шольц та лідери 2 інших партій обіцяють озвучити на прес-конференції у Берліні. Олаф Шольц – це нинішній віце-канцлер та міністр фінансів та колишній мер Гамбурга. Прем'єр Ізраїлю привів на вакцинацію свого 9-річного сина. В Україні почали прищеплювати дітей 5-11 років. Щеплення роблять препаратом від Pfizer. Глава ізраїльського уряду закликав всіх батьків зробити те саме. Цитую: «Сьогодні ми розпочинаємо вседержавну кампанію з вакцинації дітей, перш за все, щоб їх захистити. Зараз зробили щеплення моєму синові. Це захищає і наших дітей, і наших батьків, і всю державу Ізраїль», – додав глава уряду.
Насправді дітей почали вакцинувати ще у понеділок 22 листопада. Тоді щеплення зробили кільком сотням дітей. І записали ще 24 тисячі дітей на вівторок. Це приблизно 2,5% від тих, хто має право на вакцинацію у цій віковій групі. У дітей цієї вікової категорії захворювання коронавірусом має легкий перебіг. Але є випадки, коли хвороба може мати тривалі симптоми, такі як безсоння та м'язові болі. Міністерство охорони здоров'я запевнило, що вакцинацію дітей зроблять максимально простою для батьків. Для цього по країні створять мобільні пункти щеплень. У бельгійському місті Генті на одній із площ з'явилися вуличні меблі з екобетону. У порівнянні зі звичайним, при виробництві такого бетону в атмосферу викидається на 65% менше парникових газів. Цемент – це ключовий інгредієнт бетону, серйозно впливає на довкілля. Згідно з оцінками фахівців, на цементну промисловість припадає близько 7% світових викидів парникових газів. Це більше, ніж від усієї авіаційної промисловості. При виробництві екобетону для міських лав цемент змінили шлаком і золою. При цьому всі основні вимоги до властивості бетону – міцність та довговічність – вдалося зберегти. Наступного ж року екобетонну мережу об'єктів міської інфраструктури в Генті збирається розширити. Національний санітарний фонд Сполучених Штатів Америки почав вивчати можливість прокладання оптоволоконного кабелю до Антарктиди для побудови мережі високошвидкісного інтернету. Йдеться про американську станцію МакМердо, яка щорічно приймає до 1000 вчених. Швидкісний інтернет необхідний науковцям, щоб прискорити розвиток досліджень, оптимізувати низку процесів, а також для зв'язку та передачі даних. Дослідникам досі іноді доводиться зберігати дані на жорстких дисках, щоб фізично передати їх додому. Високошвидкісний інтернет має фундаментально змінити життя в Антарктиді. Зараз станціям доводиться покладатися на супутниковий інтернет для зв'язку зі світом, але він іноді дає збої, а пропускна здатність у нього нижча. Наразі ж розглядається можливість прокласти кабель дном Південного океану від Антарктиди до Нової Зеландії та Австралії. Національне космічне агентство Сполучених Штатів Америки запустило ракету, щоб збити астероїд. Вчені сподіваються, що внаслідок удару він змінить траєкторію руху. Ракету-носій Falcon 9 запустили з авіабази у Каліфорнії. Спеціально створений космічний апарат DART вирушив на зустріч із невеликим астероїдом Діморфос. Він має подолати відстань у майже 10 мільйонів кілометрів до наступної осені і на швидкості 24 тисячі кілометрів за годину, повідомили науковці. Зазначається, що астероїд не становить небезпеки для Землі, втім НАСА обрало саме його в якості цілі через можливість відстежити зміни його орбіти за допомогою наземних телескопів. Отож, на цьому у мене все. Продовжить випуск Аліна Зозуля. Дякую, Владиславе. Повертаємось до подій України. З ініціативи Офісу президента України у мережі інтернет запустили освітню та комунікаційну платформу «Чорнобиль-подорож». Вона стала продовженням одноіменної мультимедійної виставки, відкритої в Національному комплексі «Експоцентр України» до 35-річчя Чорнобильської катастрофи. Перейшовши за інтернет-посиланням, можна здійснити інтерактивну подорож у просторі та часі, зокрема політати над сучасною Прип'яттю, радіолокаційною станцією «Дуга» та покинутими селами Полісся. А ще ознайомитися з хронологією аварії, світовим контекстом 1986 року, почути розмови про майбутнє зони відчуження та історії людей, чиї долі змінила катастрофа. Над проектом працювала команда з понад 200 фахівців – від істориків до радіологів. На сайті представлені розсекречені документи та наукові дослідження, що допомагають розібратися в причинах трагічних подій та зруйнувати поширені міфи про Чорнобиль. Кожен охочий може приєднатися до цього проєкту, поділившись своєю історією про зону відчуження чи баченням її майбутнього. Для цього на сайті передбачена спеціальна форма, щоб доповнити проєкт своєю розповіддю.
В Україні побудували дорогу з використанням відходів вугільних станцій. Йдеться про 900 метрів дороги в районі Бурштинської теплоелектростанції. Її звели з використанням золошлаків, тобто продукту згоряння вугілля. Цей майже кілометр дороги – експериментальний зразок, який має показати, як можна ефективно утилізувати відходи вугільних станцій, будувати якісні та дешеві дороги та одночасно покращувати екологію, розповіли науковці. Під час будівництва золу використовували як в основі під асфальтобетонне покриття, так і в самому покритті. Тобто вона замінила і пісок, і асфальтобетон. В Держкомпанії «Енерго» зазначили, що процес будівництва такої дороги є цілком екологічним. Окрім того, проєкт може стати прецедентом для подальшого розвитку інфраструктури та застосування золи як замінника традиційних будівельних матеріалів. У Львові створять мурал, іншими словами, це стінопис захисникам України. Нині виконком мерії має намір оголосити всеукраїнський відкритий конкурс на кращі ескізи, який символічно розмістять на стіні по вулиці Захисників України. За задумом, тут буде створено вуличну мистецьку галерею, яка привертатиме увагу до тематики захисту батьківщини та надасть художникам можливості для творчого вираження своїх рефлексій на тему захисників України. Галерея складатиметься з 8 муралів на тему захисників України, які можуть бути як незалежними один від одного, так і об'єднаними в одну сюжетну лінію. Змінюватимуться малюнки муралу не рідше, ніж раз на 2 роки. Також переможцям конкурсу виплатять премії. За перше місце – 40 тисяч гривень, за друге – 25 тисяч, а за третє – 20 тисяч гривень. Київ опинився на 4-му місці у рейтингу найбільш інстаграмних місць з об'єктами всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Експерти проаналізували 145 найпопулярніших пам'яток і місць та підрахували, скільки разів ці геолокації відмічали в соцмережі Інстаграм. Так, вони визначили 10 найбільш інстаграмних об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО у світі. Любителі архітектури оцінять такі місця, як Софійський собор та пов'язані з ним монастирські будівлі в історичному центрі Києва, добре збережений інтер'єр та колекція мозаїк і фресок, датованих 11 століттям, варті подорожі, пишуть на туристичній платформі. На першому місці опинився центр Риму з його колізеєм, фонтаном Треві та пантеоном. На другому – Ріо-де-Жанейро. Саме там розташований символ християнства та візитна картка Бразилії – монумент Христа Спасителя. Третє місце в рейтингу посіла Венеція та її лагуна. Такими були події дня в ефірі телеканалу «Еко-ТІВІ». Далі традиційно прогноз погоди від моєї колеги Анни У. Я ж прощаюсь з вами та ненадовго. Побачимось. Вітаю всіх, хто стежить за новинами на телеканалі «Еко-ТІВІ». Я Анна У. І далі поговоримо про синоптичну ситуацію в Україні станом на четвер, 25 листопада. Від області до області люди радіють першому снігові, який, на жаль, одразу ж розтає. Цього четверга українців чекатимуть нічні морози абсолютно у кожній області України. Денна температура не підніметься більше, ніж до 4-5 градусів вище нульової позначки в середньому. У більшості регіонів України цього дня буде сонячна погода без опадів. Їх синоптики ніде не передбачають. Отож, далі поговоримо детальніше про погоду в регіонах нашої країни. На заході України цього четверга, а саме у північній його частині, синоптики прогнозують сонячну погоду весь день. У Луцьку на термометрах можна буде побачити від мінус 1 до 7 градусів з позначкою плюс. У Львові та Рівному температура буде однакова. Тут від мінус 1 градуса морозу вночі до 6 градусів тепла вдень. У сусідньому Тернополі вдень буде всього трішки прохолодніше,
тут максимум до 5 градусів вище нуля в день. Що стосується південної частини заходу, то тут вже буде хмарно у всіх областях. У Івано-Франківську вночі від мінус 3 градусів морозу, у Чернівцях вночі буде так само, а от день всього до плюс 2 градусів. У сусідньому Ужгороді синоптики прогнозують температуру від 1 градуса морозу до 7 градусів тепла з ночі на день. Тут буде також хмарно. На півночі України синоптики також прогнозують морози вночі. Температура у Житомирі та Києві коливатиметься від мінус 1 градусів вночі до 5 градусів тепла в день. Тут буде малохмарно. Сонце іноді з'являтиметься на небі. У Чернігові температура буде точно такою ж, але тут увесь день буде хмарно. У Сумах в день позначка на термометрі підніметься максимум до 3 градусів вище нуля, а от вночі буде на 6 градусів нижче, тобто 3 градуси морозу. На сході України цього дня передбачається переважно сонячна погода. Лише у Харкові сонце іноді закриватимуть хмари. Температура тут не підніметься вище 4 градусів тепла в день та опуститься одразу на 8 позначок уночі. У Луганську та Донецьку від 4 градусів морозу вночі до 3 градусів вище нуля в день. Тут, на відміну від Харкова, буде сонячно. На півдні України цього четверга у переважній більшості областей буде сонячно. Лише в Одесі передбачається малохмарна погода. Тут вдень найтепліше з-поміж усієї України, а саме до 9 градусів тепла вдень та 1 градус вночі. У Миколаєві, Херсоні та Сімферополі максимум до плюс 7 градусів тепла вдень, а от вночі всього 1 градус нижче нуля. У Запоріжжі буде прохолодніше, всього 4 градусів тепла вдень та до 3 градусів морозу вночі. У центральних областях України цього четверга буде сонячно і так само холодно, як і по всій Україні. У Кропивницькому та Вінниці температура буде однаковою. Тут від 2 градусів морозу вночі до 5 градусів тепла в день. У сусідніх Черкасах денна температура буде такою ж, а от вночі на 1 градус більше, ніж у сусідів. У Полтаві та Дніпрі від мінус 3 до 5 градусів вище нуля з ночі на день. Столичні жителі під кінець робочого тижня, як ми й говорили раніше, на своїх термометрах побачать від 1 градуса морозу до 4 градусів тепла з ночі на день. На небі буде малохмарно, а швидкість вітру становитиме від 5 до 6 метрів на секунду. Його напрямок буде північно-захід. Таким був прогноз погоди на четвер 25 листопада. З вами була Анна У. І до нових зустрічей!